Доброго дня! Що побачили та про що дізналися журналісти телевізійних новин Миколаївщини, розкажемо у черговому випуску. Програму веде Тетяна Філіпова. У центрі Миколаєва на вулиці Потьомкінській завалилися 5 електричних опор. Одна впала на автомобіль. Через пошкодження контактної мережі змінено рух трамваїв маршруту номер 3. Тривають відновлювальні роботи. Близько 9 ранку на розі вулиць Потьомкінської та Шнеєрсона впала гілка дерева, пошкодивши контактні мережі комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». У підсумку було пошкоджено 5 опор. Один із стовпів впав на припаркований автомобіль. Наразі розпочато відновлення пошкодженої інфраструктури. Опори вже замінили та забетонували. Після того, як бетон застигне, почнуть відновлювати подачу струму. Поки триває ремонт, змінено рух трамваїв маршруту номер 3. Він тимчасово здійснюватиметься за трамвайним маршрутом номер 11, вулиця 10 Воєнна по вулиці Кузнецькій до Центрального ринку. Завершити ремонт та відновити рух транспорту керівник Миколаїв Електротрансу обіцяє до 29 травня. Інші опори будемо спілкуватися з мером з цього приводу, я йому доповідатиму. Хоча він і сам обставини знає. 206 опор на цій вулиці. Всіх їх треба замінювати. Всі їх треба, як і ті, які впали, так і ті, які стали непридатними. Миколаївську школу номер 36 планують відкрити до вересня. Зараз будівля знаходиться в стадії ремонту. Будівлю школи номер 36 мали здати в експлуатацію до кінця 2017 року. Потім, через очікування результатів експертизи, яка доводить якість ремонту, відкриття перенесли на липень 2018 року. За 3 місяці до початку нового навчального року, виявилось, коштів на ремонт не вистачає. Реконструкція школи відбувається в 2 етапи. Перший – ремонт основного корпусу, другий – будівництво прибудови, де розташують спортивний зал та їдальню. Відповідно до планів завершення, відповідно до паспорту роботи на цьому об'єкті повинно бути завершено до 1 вересня саме цього навчального року. Отож, маємо надію, що 1 вересня в нас діти зможуть сісти за парти у реконструйованій школі відповідно до нових гарних умов, що там для них зараз робляться. Ганна Личко сказала, навчальний процес у школі розпочнеться, якщо з подвір'я приберуть всю важку техніку, яка задіяна у будівництві другої будівлі. Підрядник каже, роботи ведуться згідно з графіками. Ми займаємося будівництвом нового корпусу, який розташований позаду цієї будівлі. Будівництво йде згідно планів та графіків. Ми, як підрядна організація, ми надаємо гарантію на свої роботи згідно державних будівельних норм. 14 травня на нараді у мера Олександра Сінкевича начальник управління освіти Ганна Личко повідомила, не вистачає коштів на роботи, які не були внесені в проєкт. По основному корпусу це у нас 43 мільйони з міського бюджету вже витрачено. Відповідно до коригування проєктно-кошторисної документації ще необхідно, відповідно до експертного звіту, який зараз ось уже на днях уже отримуємо, як то кажуть, спочатку, ще 6,8 мільйонів гривень. Але поряд з тим підрядників попросили переглянути в сторону, як то кажуть, зменшення. Начальниця управління освіти каже, коригування проєктно-кошторисної документації пов'язано, зокрема, з тим, що почали над нею працювати ще у 2012 році, коли ціни на роботи були менші. Для облаштування підлоги більше подорожчання матеріалів відбулося, покрівля, знову ж таки, збільшення вартості матеріалів, демонтажні роботи додалися додаткові. Профільний заступник миколаївського міського голови Володимир Криленко сказав, зроблять все необхідне, аби 1 вересня поточного року учні сіли за парти у відремонтованій будівлі. Ні, гроші не виділені. Ось зараз перерозподіл бюджету. Розпорядник управління освіти пропонує виділити суму на закінчення ремонтних робіт і устаткування у школу. Хто відповідальний, відповідає, той і буде відповідати. Ця школа будується вже 3 роки. Скільки ж можна її будувати? Мали наміри ввести в дію ще минулого року основний корпус, але цей рік ми вже дуже близькі до завершення. Тому сподіваємося, що все отримається і діти зайдуть відремонтовану 36-ту школу.
А доки школу ремонтують, її учнів відправили навчатись до двох сусідніх навчальних закладів. Молодші класи займаються у 31-й школі, старші – у вечірній школі номер 5. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв став єдиним містом в Україні, у якому всі школи долучилися до екопроекту. Учні загальноосвітніх навчальних закладів майже 2 роки сортують сміття правильно. Набути досвід, який у нас буде в місті, ми повинні були розповсюдити по всіх інших містах України. Досвід вдався, скажімо так, відверто. Вони були дуже задоволені тою організацією дітей і підтримкою наших навчальних закладів. Про результати цієї роботи та чи важко було привчити дітей до правильного сортування, ви дізнаєтесь з наших наступних програм новин. Продовжуємо випуск. Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького зібрала миколаївців на презентацію «Дует». Свої книги представили 2 авторки. Там побувала і наша Олена Міщенко. У читальному залі бібліотеці відбувається презентація книг 2 жінок – історика і поетеси. Обидві збірки присвячені Україні. Це презентація, знову ж таки, презентація «Дует» 2 книжок. Ольвія – це Україна. Надії Максимів, пані Надія, місто Львів, і збірка поезії «Служити Богу Україні» поетеси Тетяни Домашенко. Надія Максимів, черниче ім'я, сестра Володимира, має ступінь магістра релігійних наук, а у письменницькому доробку – праці з історії України. Чому корінна львів'янка зацікавилась Ольвією? Що мене зацікавило, ваш сусід з Херсонської області Василь Хитрук, який досліджував історію прадавньої України, її шматочки в різних куточках Європи, він написав чудову книжку «Золота булава». І там була одна дуже інтригуюча інформація, що, можливо, на Миколаївщині була стародавня Троя. Це мене настільки заінтригувало. Так сестра Володимира вдруге опинилась на Миколаївщині. Каже, давньогрецьке місто підкрило своєю атмосферою. Я була незмірно вражена цими місцями. В мене викликали такі, якісь такі містичні почуття. Я так полюбила Ольвію, вся наша група, що ми просто серцем прилинули до неї. Дивися в небо, дивина, там, недосяжно загородні, кружляють сотня голубів. Мов тих качаток дняти хочуть, підняти душі в голубін, бо в тім уже закриті очі. Небесна сотня, любки, із серця вирвались вулканом. Небесна сотня йде в віки, так несподівано, неждано. Київська поетеса Тетяна Домашенко цим віршем започаткувала вислів «Небесна сотня». До Миколаєва привезла нову поетичну збірку. Я презентую книгу, яка ще не вийшла, яка тільки має, є один примірник цієї книги – «Служити Богу Україні». Це об'єднані 2 книги – «Небесна сотня воїнів Майдану», яка в 2014 році вийшла, і «Ангели-охоронці». І додані нові, багато нових поезій. І ця книга, вона об'єднує духовно-патріотичну поезію. І там майже 400 сторінок. На запитання, чому віддає перевагу патріотичній ліриці, Тетяна Домашенко відповіла власним віршем. Тому що я зліплена вся з України, і Україна вся до крапельки в мені. Я вже стільки просто живу цим, я захворіла Україною, мені болить її сльоза. Уже ніколи не покину я оці високі небеса. Я захворіла Україною, ті рани зорями в мені. Без цього болю вже загину я, нічим не вилікуюсь, ні. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Інформація, зібрана нашими кореспондентами на цю годину, вичерпана. Наступний випуск новин почнеться о 17-й годині. На все добре.